знаєш, вона ніколи. Я трохи часу приділю знайомству з моїм об'єктом, потім перейду до досвіду відвідування конференції. Я займаюся паразитологією, це вже наступний слайд. Тут ми представлені утилиці як об'єкт важливий для регулювання в агросфері. Їх близько 4000 видів у світі, 250 з них приблизно є небезпечними шкідниками сільського господарства. Всі ми знаємо, яким чином вони шкодять, тобто ослаблюють рослини, можуть передавати вірусні захворювання рослин, погіршують врожайність, естетичний вигляд. І на поплицях існує цілий ряд ентомофагів. Наступний слайд, будь ласка. Можете бачити тут і паразитичні комахи, і хижі комахи, досить великий спектр. І, власне, мене дуже цікавить цей комплекс. Я займаюся однією групою, це гістіофідіїни. Нажміть ще раз, будь ласка. Ще раз, будь ласка, нажміть. От мене виділюємо їх червоним. І наступний, на наступному слайді ви можете побачити об'єкт дослідження. Вони поширені всесвітньо, досить дрібні. Ендопаразити, тобто розвиваються всередині попелиць, розміри тіла варіюють, але в середньому 2-4 мм. Світова фауна близько 700 видів. Наступне, будь ласка. Тут можна побачити власне, деякі моменти розвитку. Сама схема, заражується попелиця, розвивається там одна личинка. Виходить одне і мама, тобто це солітарні паразити. І вони є цікавими конобіонтними паразитами, тобто вони дозволяють ще певний час своєму хазяїну розвиватися. Це такі особливості, просто попередньо перед тим, як перейти до відвідування конференції. Власне, те, що я займалася цими об'єктами, привело мене на конференцію «Екологія фідофагів». Будь ласка, далі. Це така вже традиційна конференція, яка започаткована була в 65-му році в Чехословаччині і з 84-го року відбувається досить регулярно, кожні 3 роки в різних країнах Європи і в Канаді, зокрема, також. І мені пощастило взяти участь в останній, можна сказати, конференції в Німеччині у Фрайзінгу. Наступне буде в Монреалі в Канаді в 19-му році. І, власне, метою цієї конференції є об'єднати фахівців, які займаються паразитами, хижаками, попелиць, саме цією групою. І це дуже цікава зустріч, коли зустрічаються спеціалісти, які займаються конкретним об'єктом і обговорюють найрізноманітніші аспекти, пов'язані саме з цими комахами, з ентомофагами попелиць. Наступний, будь ласка. На цьому слайді представлена така коротка сводка країн, учасників, тем, які розглядалися на конференції. Тобто можете бачити, що було більше 100 людей з понад 20 країн. І цікавим в цій зустрічі було те, що окрім традиційних секцій паразитоїди і біоконтроль, хижаки і біоконтроль, також було присутні такі секції, як інвазійні фідофаги, це дуже актуально також для України. Також хімічна екологія природних ворогів попелиць, тобто взаємодія, екологічна взаємодія різних організмів і, власне, яким чином вони впливають одне на одне своїми хімічними речовинами, запахами, яким чином вони приваблюються або відлякуються. Це, власне, ці аспекти були особливістю цієї конференції. Я трошки розкажу, покажу деякі приклади таких досліджень. Можете бачити просто деякі ілюстрації, як на світало. Це Мюнхенський технічний університет і його відділення в місті Фрайзінгу. Там розташоване все, що пов'язане з природою, тобто з аграрною сферою, з лісовим господарством, з виготовленням вина і пива. Наступне, будь ласка. Власне, тут я перерахувала питання актуальні, які розглядалися. От зібралися понад 100 науковців і що було найактуальнішим? Це досліджувалася конкуренція в угрупованнях афідофагів. Тобто один вид може бути ефективний, а як він взаємодіє з іншим видом? Або в теплиці, або на полі. Чи вони конкурують, чи вони допомагають одне одному?
також ж комунікація за допомогою запахів. Що саме сприяє привабленню ентомофагів на поля в теплиці? Тобто яким чином хазяї і рослини уражені приваблюють своїх приваблюють ентомофагів? Цікавим є вплив липких речовин не тільки хазяїв, а також і рослин. І розглядалося питання, власне, в цьому аспекті розглядалося питання зміни клімату. Актуальне питання, що буде, якщо в нас буде мінятися клімат, буде підвищуватися концентрація СО2, яким чином це буде впливати на комунікацію між комахами? Це така дійсно біологічна, екологічна важлива проблема. Тобто ми розглядаємо зміни клімату в певних аспектах, як міграція видів з південних районів в північні райони, а також от, для комах підвищення концентрації СО2 – це як шуми, тобто чи вони чують одне одного на рівні хімічних речовин, сполух. Інвазія фітофагів. Як я вже зазначала, це була окрема секція, яка присвячена, зокрема, інвазійному сонечку гармонії Xeridis і також багатьом цікавим моментам, пов'язаним з цим видом. Розглядалися деякі види як нові потенційні агенти біометоду. Також дуже цікавим в екологічному аспекті є поєднання агентів біометоду між собою, тобто знаходження найбільш ефективних комбінацій для застосування. І також комбінація не тільки агентів біометоду, а також і сільськогосподарських культур, тобто висадження або рядами, уникнення монокультури і, наприклад, посадження в суміші різних рослин, і також досліджував, яким чином це впливає на ефективність біометоду. І, власне, вплив захисних механізмів, біологічних механізмів, які використовуються популяціями для уникнення споживання їх хижаками або зараження паразитами. І дуже такі тонкі моменти – вплив симбіонтів. Тобто ми вже досліджуємо не рівень організмів чи популяції, а вже йдемо всередину і дивимося, які є там симбіонти і яким чином вони впливають на ефективність біометоду. Тобто, також розглядалося важливий, як на мене, аспект – це співпраця власне, вчених, співпраця громадськості, співпраця фермерів, аграріїв і також натуралістів-аматорів у моніторингу певних видів, які є інвазійними. І також співпраця от, власне, для покращення визначення, полегшення визначення шкідників і ентомофагів. І на наступному слайді я трошки детальніше просто покажу ілюстрації цих питань. Розглядалося, що ще цікаво на цій конференції – це різноманіття методик. Воно, скажімо, вразило застосування технічне оснащення наших колег на Заході, які проводять і газову хроматографію. Вони можуть, наприклад, з якогось об'єму викачити повітря, проаналізувати, які речовини там є, які є феромони, і потім далі дати аналіз, власне, які речовини присутні, і дослідити, яким чином вони впливають на ентомофагів. Це електроантенографія. Це коли на вусики комахи надівають певні трубочки скляні, підводять речовини конкретно для конкретно під вусики комахи і вже дивляться на її фізіологічні реакції. Також традиційні виведення, вивчення морфології, також внутрішньої будови. І що ще було важливим, це також було застосування нових технологій, інформаційних систем, які нам детально розказала Тетяна. І також перевірка якихось припущень, гіпотез, перевірка в лабораторії і потім на більших площах. Тобто вчені досліджують свої об'єкти в невеликому просторі, потім виходять на дослідницькі теплиці, потім, можливо, якщо ці питання стосуються відкритого ґрунту, вони використовують також експерименти на полях і потім порівнюють, набирають матеріал для статистично достовірних даних. І вони підтверджують свої результати. Це дуже мене привабило і хотілося б повторити, можливо, деякі з цих робіт у нас, в Україні, тут.
Далі, будь ласка. На цьому слайді просто перераховано, власне, те, що просто перераховані всі методи. Ви можете бачити, що і в лабораторії, і в полі, і в теплицях, і газова хроматографія, мас-спектрометрія, олфактометрія, різноманітні методики. І, власне, також новітні технології, статистичні методи. І це все різноманіття підходів, власне, спонукає, і, можливо, також спонукає сьогоднішній наш семінар, власне, співпраця. Можливо, одна організація не в змозі забезпечити і обладнання, і якось певні ресурси. У нас є вони, але вони обмежені. Можливо, поєднавши зусилля, ми могли б провести дослідження якісніше, виходячи з потреб виробництва, співпрацювати фундаментальними і прикладними науковцями для досягнення якоїсь певної мети, отримання достовірних результатів і дійсно показати, що якийсь певний агент біометоду працює і насправді він є ефективним. Науковці отримують фундаментальні публікації в рейтингових журналах, про практики отримують також достовірні дані, які вони можуть в подальшому розробляти технології впровадження. І практики, і виробники продукції, вони можуть бути впевнені в достовірності результатів і можуть надійно співпрацювати з вченим. От, власне, такий заклик до співпраці, це, мабуть, головна мета моєї доповіді. І далі будуть ілюстрації певних деяких робіт, які, можливо, вам будуть цікаві. Зокрема, захисні механізми попелиць. Тобто вони не тільки падають, не тільки намагаються ніжками відштовхнути своїх природних ворогів, а, наприклад, є токсичні і нетоксичні лінії попелиць. Для різних, наприклад, для інвазійного соняшника гармонія ксерітіс виявилося, що люцерна попелиця фіскарцивора, вона токсична для цього виду. І також досліджувало, чи є ця популяція токсична для інших видів. І наприклад, був такий висновок, що місця розмноження цієї популяції можуть бути природними резерватами для інших видів кокцинеліт, яких витісняє сонечко. Інвазійне сонечко витісняє місцеві види, і вони рятуються на люцерній популяції. Фактично, це такі цікаві механізми. Захисний механізм попелиць від... І також припущення, що можливо для паразитів вона теж токсична, це ще дослідження має тривати. Наступний, будь ласка. Теж один з цікавих моментів, які ми маємо враховувати при подальшому розвитку досліджень з біометоду, це така компенсаційна певна здатність попелиць, або, наприклад, не здатність попелиць, а ефект, який виникає при взаємодії паразита і попелиці. Зокрема, паразит заражує попелицю, виділяє певну кількість отрути. Ця отрута вбиває ембріонів молодшого віку попелиці. І, відповідно, інші ембріони старшого віку, на яких отрута не впливає, вони розвиваються краще і в наступних поколіннях дають більшу кількість нащадків. Тобто, з одного боку, паразити заражують і знижують чисельність попелиць, але з іншого боку, певні компенсаторні механізми, які ми маємо знати і, можливо, дослідити глибше, вони показують, що попелиці можуть боротися з таким впливом. Але вихід є. Наприклад, одним з висновків є, що для ефективнішого біометоду необхідно обрати афідіїн, які заражують попелиць молодшого віку. Тобто, там і ембріони менші, і, відповідно, вони не можуть розвинутися до того моменту, як дадуть наступне покоління попелиць. Далі, будь ласка. Також тут ілюстрації власне, досліджень зі зміни клімату. Власне, ми можемо бачити, що досліджують, як в залежності взаємодії між попелицями та їх ентомофагами від кількості рівня СО2, а також від дефіциту вологи у рослин і від температурного стресу рослин. Це цікаво, якраз те, що розповідала попередня доповідач. Тобто можна, якщо можна було б даними ГІС, ДДЗ, подивитися, де на полі є рослини зі стресом, можливо, якісь певні моменти екологічні взаємодії між попелицями і їх ентомофагами на цих ділянках, вони б допомогли ефективніше впровадити якісь заходи біометоду. Такі дослідження наразі теж існують, дуже цікаві. Наталі, будь ласка.
Тут, власне, також конкуренція і хижацтво всередині гільдії афідофагів. Наприклад, клуб Макрофагус Пігмеус і паразитоїд Офідіосерві. Вони обидва комерційні агенти біомедиду. І чи можуть вони співіснувати разом? Чи варто їх пускати разом до пола? В принципі, є там варіанти, що, можливо, дійсно варто подумати, чи випускати їх разом. І також на цьому слайді приклад чотирьох трофічних систем. Тому що ми більшою мірою думаємо про біомедид як три трофічні системи. Тут є рослини, є фітофаг, є ентомофаг. Але також, якщо це відкритий ґрунт, якщо це не теплиця, де ізольована якась певна територія, то також ми маємо врахувати четвертий рівень, а власне паразити паразитів або паразити хижаків, як вони впливають, які вони, скільки і з яких умов вони заражують більше або менше. Тут ілюстрація власне, досліджень з литких речовин, яким чином працюють рецептори комах, як вони сприймають литкі речовини своїх якби, представників свого виду, як паразити і хижаки шукають своїх жертв або хазяїв. От, зокрема, доводиться, що запах рослини, запах паді попелиць і феромони попелиць, вони впливають на приваблення ентомофагів. І важливим є не тільки хімічний склад, а важливим є сигнали в просторі і часі. Тобто, якщо ви просто зграєте всю там казку, якщо там дівчинка кричала «вовк-вовк», а потім, коли вовк прийшов, то вже ніхто не допоміг їй. То, власне, і попелиці також. Якщо постійно виділяти феромон тривоги, то вони якби призвичаються і перестають на нього реагувати. Ну, або реагують значно менше, ніж в перші моменти застосування. Навіть нам на конференції показували відео, коли там, з цим феромоном якби, пшикають, попелиці відповзають від цього місця. Але дослідження тривалі показують, що постійна дія. Тобто не можна вирішити цю проблему просто продукуванням промислових масштабів феромону страху. Так? Тому не можемо його напродукувати галонами, попшикати поля, і всі комахи втечуть. Вони просто призвичаються, відбудеться їх адаптація до цього сигналу, і він втратить своє значення. А тут теж цікаві механізми того, як попелиці, певні види попелиць спасаються тим, що падають з рослин. Власне, це дослідження воно було спрямоване на те, наскільки співвідноситься ефективність зараження певних видів попелиць з тим, що вони падають і розповсюджуються на сусідні рослини. Тобто, наскільки ефективним є впроваджувати ентомофагів, чи не шкодить це навпаки, тобто, чи не сприяє це розповсюдженню попелиць. Вони падають, ну, певний цей вид, він падає і розповзається. Але в цьому дослідженні показало, що ентомофаги ефективніші, ніж цей відсоток, який розповзається. Далі. Власне, тут показано, що теж це приклад до комбінації, до екологічних аспектів, що важливо не певний вид ентомофагу, а комбінація видів, показувало, що власне, різноманіття фітофагів підміщує популяцію фітофага. Тобто різноманіття, і можливо, варто застосовувати не якийсь один, а комплекс. І, зокрема, це, я, на мою думку, підходило б для відкритого ґрунту, якщо створювати певні рефугіуми на межах поля, то ці комплекси ентомофагів могли б стримувати шкідників на полі. Також було цікаве питання, чи існують взагалі поліфаги. Є також думка, і це такий важливий напрямок досліджень, можливо, поліфагів насправді їх немає, це просто такі добре замасковані, більш спеціалізовані види. І, власне, також це стосується офідіїн, були певні припущення, що те, що ми вважали одним видом, можливо, за трофічною спеціалізацією розділяється на декілька видів. І це може бути важливим власне, в біометоді і в застосуванні, в практичному застосуванні. Це, зокрема, приклад щодо симбіотів. Власне, важлива тема – це імунітет хазіїв, зокрема попелиць в цьому прикладі, до зараження ентомофагами. І в цьому імунітеті їм допомагають їх природні симбіонти бактерії.
їх є досить багато, це список видів. І, зокрема, також розглядається еволюція цих симбіотичних взаємозв'язків між папулицею та її симбіонтами і роль офідіїн у перенесенні симбіонтів від одного виду папулиць до іншого. То вони сприяють перенесенню бактерій від одних папулиць до інших папулиць, і, власне, яким чином це впливає на імунітет і стійкість до зараження. Також цікавий приклад взаємодії, співпраці на міждержавному рівні, на міжнародному рівні. Це дослідження у відкритому ґрунті на полях, брали участь 9 країн, вони досліджували власне шкідні попелиць на гарбузах. Було взято 9 полів і досліджували, наскільки органічне землеробство ефективніше по відношенню до традиційного землеробства. І обраховували, скільки хижаків, скільки паразитів, тобто повністю весь комплекс, наскільки є ефективним. І виходить так, що в органічне землеробство дійсно є шанси. Останні слайди про співпрацю. Про співпрацю між науковцями і громадськістю і про інвазійні види. Тобто, взагалі, співпраця є важливою, зокрема, для накопичення даних по цьому інвазійному сонечку, оскільки воно добре помітно, і багато людей, навіть ті, хто не є спеціалістами, можуть надсилати свої дані, накопичувати ці дані. І також на цьому слайді присутній заклик використовувати місцевих ентомофагів через загрозу інвазійних видів, через загрозу того, що інвазійні види можуть потісняти місцеві види. І теж цікаві перспективи, пов'язані з цим інвазійним сонечком Гармоніак сірідіс, з нього виділили речовину гармонін, які, можливо, є новим антибіотиком. Він має досить високу антимікробну активність, і це можливо також дослідження ентомофагів від біометоду, від захисту рослин, від екології, перейде в біохімію і, можливо, до виробництва ліків. Тобто, власне, природа і фундаментальні дослідження вони можуть давати такі цікаві результати, неочікувані. Це слайд реєстрація нових технологій, тобто це ГІСи і мобільні додатки. Тобто, власне, це весь спектр тих тем і досліджень, які проводяться у світі. І якщо, наприклад, навіть одна установа у нас не може, скажімо, дати таких результатів, то, можливо, ми разом у співпраці